Слідом за ФК «Тернопіль» путівку до 1/8 фіналу Кубка України здобула і «Нева». Жовто-зелені вдома впевнено перемогли команду «Укроагроком» з Кіровоградщини. Рахунок це тільки доводить – 3-0. Двічі розписався у ворота суперника Ігор Мельник. Один гол на рахунку Андрія Кікотя. До речі, останнього наприкінці гри видалили з поля за перебір жовтих карток. Грати «Неві» довелося у меншості, але на остаточний результат це ж ніяк не вплинуло. Матч видався досить тяжким. Дуже хороша команда «Укроагропром», команда збалансована в всіх лініях, дисциплінірована. От, і скажу чесно, що з такою командою важко було грати. Десь нам сьогодні, чесно скажу, пощастило. Чому? Тому що практично на другій хвилині ми відкрили рахунок. Зазвичай ми починаємо неудачно, але сьогодні, можливо, настав той день, коли нам трошки удача повернулася лицем до нас. Після матчу Ігор Яворський разом з футболістами особисто подякували фанатам за підтримку. Нагадаємо, під час останньої домашньої гри найпалкіші вболівальники привселюдно покинули стадіон на знак протесту проти бездарної гри команди. Цього разу все було інакше. До речі, грати «Неві» було досить непросто. Свій внесок цього разу зробила погода. Сьогодні випав дощ, поле стало м'яке, вологе і м'яч кутився. Так, він важко кутився, але при правильному розподілі сили цей м'яч все-таки доходив до партнера. І доходив іменно чітко, він не пригав, не знаєш, як його ловити. На якість поля пожалівся і наставник команди «Укроагроком». На такому полі треба грати попроще, ну, не вийшло. Пропустили 3 гола, не забили. Ну, я просто ребятам благодарен, тому що я вже, да, я не говорю, що ми там не ставили задачу на кубок, але все одно, я думаю, повинні були розвести команди «Тернополь» і «Ніву». Потому что нельзя на одно поле, пожалели бы просто поле, потому что не знаю, как оно дальше будет выживать. Отож, до 1/8 фіналу Кубка України потрапили дві тернопільські команди. Нагадаємо, головний тренер ФК «Тернопіль» Василь Івагеш днем раніше заявив, що його команда не проти побачити в суперниках Донецький «Шахтар» чи Київське «Динамо». У коуча «Неви» побажання були більш скромніші. Я слухав виступ Івагеша, він хоче «Шахтар», а я хочу футбольний клуб «Тернопіль». Нам не потрібно буде тратитись, не потрібно буде гроші тратити на поїздки, готелі, харчування. І тут вдома підготуємося і зіграємо хороший місцебочий, хороший матч. Але сліпий жереб не виправдав сподівань жодного з тренерів. ФК «Тернопіль» вдома зіграє з полтавською «Ворсклою», а «Нева» із київським «Арсеналом». Обидва матчі заплановані на 30 жовтня. Як знову ділитимуть обидва клуби стадіон Тернополя, поки що невідомо.